Всім дай Боже, хлопаки. Нині відео з майстерні. Покажу вам трохи своїх бардаків. Завжди вона збиралися. Я тут майже не буваю. Поля і поля. Мова піде про нашого любимчика, про Лемкін Карат. Взяв його такі долота на нього. У нас є два комплекти робочих органів на ньому. Стрілки. От коли йде таке одолото, тільки воно там у нас ширше. І тут стрілки. Ми ними робимо майже круглий рік. І от такі долота. Були вони вже в нас. То для глибокого обробітку ґрунту. Воно вже все зносилося на лезві. Пообламувалося. І рішив я купити от такі от оригінальні долота. Ну тут теж стояли оригінальні, певно ще. Чи я вже їх раз міняв, не пам'ятаю. От такі двосторонні я купив. І мені трохи цього мало. Тому що, враховуючи досвід глибокорозрихлювача, я ось хочу тут топу наварювати твердосплавним електродом, щоб вони гірше зношувалися. І якраз суть того всього, того відео, що я хочу наварити і потім показати в роботі, як він буде себе поводити, як вони себе будуть зношувати. Я думаю, що я гірше не зроблю. Якщо я на глибоку розрихлювачу впевнено то робив, бо я вже то робив не перший і не другий раз, то такою роботою я буду займатися вперше. Тому що там різниця в чому. Там у нас носок має напайку твердосплавну, і ти собі тільки лижу наварюєш. А тут ми хочемо всилити якраз тільки носок. Я от тут буду давати шви. І подивимося, може ще ззаді там один чи два там для міцності. І все. І подивимося, скільки він відходить. Отож, до праці. Так, ще один немаловажний нюанс. Ті електроди, книжка пише, перед використанням просушити гарно. Я все ставив на підвіконник на кілька днів, і воно мені того було достатньо. Цього разу я зовсім не маю часу, треба підсушити трошки швидше. Буду використовувати отаку горілочку. І можна приступати до роботи. Варити я буду нашим інвертором, я вже його показував. І ось такими електродами Т590. Я ним вже наварював глибокорозрихлювача. Хто дивився, можете... Верніше, хто не дивився, можете переглянути. Добре. Вмикаємо. Варимо майже на повних струмах. Тому що ті електроди хочуть багато току. Тяжко запалюється, тяжко ними варити. Погано лягає шов, але зато потім ефект суперовий від них. Добре, зараз ще виставлю в горизонт, щоб мені було трошки легше, і приступаємо. Поставив більш горизонтально його. Ну, щоб шов був більш горизонтальним. Почав варити абсолютно сплошняком. Збавив трохи току, набагато гірше запалювати, але не розтікається. І тут вже щось похоже на зварку. І вже трошки більш приловчився. Добре. Дві лапи наварив. Наварюю поки що тільки з одної сторони, бо не знаю, чи встигну з двох наварити. Всіх лап 21. Є що коло чого попрацювати.
От якось так. 6 хвилин і одна лапа наварена. 7, верніше. Якість мене задовольняє. Я думаю, що і довговічність ми тут збільшили теж так суттєво. Але то ми вже все будемо зондувати в полі, я постараюся вас тримати в курсі. Тут не стільки тої зварки, як обстукування шлаку. То що перед тим, як варити наступний шов, попередній має бути ідеально чистим. Спочатку встукали, потім брутянкою і тоді не зашлаковою. Коротше, то не так зварки, як обстукування шлаку і купа диму. Вчадіти можна, йду я перекуру певно. 7 лап наварив з 21. Працюємо далі. Так, з тяжкою бідою закінчив я наварувати. На то все пішло мені майже цілий день. Вчора після обіду і нині до обіду. Все гарно наварилося. Шви вже лягають менш-більш акуратно. Лишалося мені пів електрода і я ще дві лапи отако ззаді пописав. То не можна сказати наваркою, то так, знаєте, просто пописав електродом. Поставлю їх на дві самих агресивних точки, тобто зразу за колесами трактора. І теж буду наблюдати, чи є від того ефект. Мало би теж трошки усилити ту всю конструкцію. Отож, зараз я ще постараюся то все швиденько перекрутити. І ставлю на культиватора і ще хочу сьогодні випробувати їх в полі, як вони себе будуть показувати. Добре, почнемо далі. Цього року на стрілки поставив отакі от долота з твердосплавними напайками. В принципі, можна було їх поставити і замість оцих, але вони дуже дорогі і я ще вирішив того року попробувати оці. Якщо не будуть ходити, то прийдеться всюди поставити отакі. Добре, міняємо потихеньку. Будемо пробувати їхати в поле. Отак виглядають долота вже на культиваторі. Отак воно було. Отак воно стало. Процес йде досить швидко за рахунок швидкозйомного механізму. Клин отак от знімаємо, витягуємо і робочий орган на землі складаємо в обратному порядку. Процес перекручування теж йде досить швидко за рахунок того, що у нас от є такий електричний гайковод. Чесно кажучи, хто не має, дуже сильно рекомендірен. Я б сказав, то просто must have. Гірше в тім процесі то наживити гайку. Доступу дуже мало там в одному місці. Мусиш вказівним і середнім пальцем наживляти. То далеко не кожного разу виходить зразу. Thank you.
як то кажуть, вуаля, дві гаєчки швиденько закрутив, перетягувати не треба. І можна бігти ставити назад. Ставимо все в обратному порядку. Тут от бачите, таких два пази є. І тут така сама історія на тих корпусах. Не знаю, чи мені одною рукою вийде поставити. Він трохи важкий, але я попробую. Тут стає в паз. І далі клин. Зараз попробую. Повинно залізати рукою. Як не залізає, то трошки допомагаємо молотком. І все. Так, народ, все готово. Рівно 2 години я перекручував болти на лапах і піняв лапи. 21 лапа, я думаю, що доволі швидко. Зараз ще поки видно, я хочу поїхати зробити кілька кружків в полю. Глянути, як воно себе поводити. І вам постараюся все показати. Так, складаємо і збираємося в поле. Щось проти сонця видно. Зараз ми розвернемось, буде трошки краще видно. Цього року дуже суха погода. Дуже тяжко. На трактора. Але нічого, тянемо. Глибина десь в межах 20 см, може 23. Глибше хочу, не бачу смислу. Будемо працювати, я думаю. Так, тут вже трошки краще видно. Гарно перемішуємо, заробляємо гнечку в землю. Ото і вся наша органіка, яку ми собі можемо дозволити. Народ, зробив я 4 гектари. 4 гектари я зробив. От як гарно втерлася наварка. Навіть ще повністю не стерли краску. Я вважаю, просто чудова робота. Воно буде набагато більше продовжувати термін служби цих долот. Воно буде краще працювати, довше працювати, і економічний ефект з того буде 100%. Щодо роботи, я тут зробив 2 круги. От якось так. Перемішали ми все. Завтра я приїду сюди, покупаюся. Сьогодні вже вечір, мені треба їхати додому, бо ще маю справи. Ну от, груда є, але вона абсолютно спокійно розминається, волога теж є. Переущільнення нема після холмера, хоча завжди, зазвичай, можна таке спостерігати. Цього року в нас, вроді би, все норм. От наші кагатики ще чекають до відгрузки. Ще купа роботи, народ. Добре. Ділюся з вами, чим маю. Я вважаю, що досить класно.
досить класно. Так, другий день, народ. Вдалося мені трошки вирватися на пару хвилин. Подивитися, як ми робимо каратом, показати вам. Продовжуємо випробовувати наші ті долота. От є трохи груда. То нам на зиму зовсім не суттєво, воно за зиму собі все спокійно перемерзне, але бачите, от по яких дорогах приходиться працювати, то що ми вивозили буряки, ми дуже сильно, як то кажуть, ущільнили ґрунт. І тепер пробуємо його привести, як то кажуть, в людський вигляд. Робота йде тяжко. Трактор 380 коней 6-метрового агрегата, самі бачите, тягне там десь від сили 10 кілометрів. Нагрузка дика, тому що ґрунт сухий, не розмочений і дуже ущільнений. Ну але нічого, мусимо йому давати раду. Купили собі дрона, будемо пробуємо трошки знімати на таке чудо техніки. Так, покупаємо, що в нас є по глибині. Бачите, карат дуже класно розпушує. Проблем ніяких. Твердих 20 зі злишком сантиметрів. Дивіться, в якому стані от ґрунт на дорозі. Я його нажимаю, ну тяжко. 25 см я можу його заткати. Тут ми працюємо десь в межах 20-25 см. Зараз спробуємо розпаркати. Все, тут структура ґрунту вже на весну буде суперова. От 25 см, навіть до 30 вже може бути. І от після проходу культиватора от ми спокійно абсолютно запихаємо чуть ли не до 40. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 37 см. Ми абсолютно голодно 50 запихаєш. Без проблем всюди. От і все. І карат собі спокійно справляється з своєю задачею. Розпушує ґрунт назад, перемішує гечку і структурує ґрунт.
хлопаки, ділюся результатом роботи. Ото вже на даний час 60 гектарів зроблено. Дуже гарно все втерлося. Дуже гарно все працює. Мені поки що подобається. І дуже мені подобається там, де я пописав, знизу. Вони стираються набагато менше. Наступного разу треба пописати всі знизу. То причому, що воно там йде зразу за колесом трактора, там трохи агресивніша ситуація. Агресивніше середовище. Долотами довольний. То, що наварив їх, теж довольний. Економія грошей буде. Така, що вона там буде якась суперсуттєва, але чого не зекономити пару рублів, як є можливість. Зекономлені гроші, зароблені гроші. Все, народ, всім удачі, всім пока. Працюємо далі.